вітаю усіх, хто залишається і дивиться телеканал АТR. Мене звати Олег Борисов. Традиційно щочетверга зустрічаємось разом із вами у прямому ефірі. Це програма «Прайм». Тут ми спілкуємось на найактуальніші теми Криму, материкової України з людьми, які у цьому дуже добре тямлять, і з людьми, до думок яких ми прослуховуємо. Сьогодні це Рефат Гайчубаров, голова Меджлісу Кримськотатарського народу. Я вас вітаю. Добрий вечір. Дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. Я одразу хочу сказати нашим глядачам, що у нас активний Viber. Ви можете телефонувати з будь-якої точки світу, ставити свої запитання до Рефата і, звісно, дискутувати разом із нами, ну і висловлювати свої думки. А, до речі, думок сьогодні буде дуже і дуже багато. Зокрема, одразу проанонсую, про що йтиметься сьогодні. Це поговоримо, звісно, про, вже я б сказав, скандальні заяви Кориневича. Також про ймовірну подачу, продаж води в окупований Крим і так далі. Про це також поговоримо. Ну і, звісно, поговоримо про майбутнє, про деокупацію Донбасу, про все потроху. Отже, давайте розпочинати. Номер нашого Вайбера зараз бачите на своїх екранах. Також можете скайпувати atr.tv. Ну а Вайбер плюс 38 073 419 41 58. Телефонуйте, наші лінії вже відкриті. Отже, давайте спершу почнемо, Рефат, з теми пана Кориневича, тому що деякі кажуть, що хтось не так зрозумів, інші кажуть, що щось не про то йшлося і так далі. Ну, зокрема, у нас є цитата пана Кориневича. Він якраз от сказав про те, що кримськотатарська автономія має публічного дискурсу і взагалі треба спитати у кричан і так далі. Давайте подивимось цитату і до обговорення. Це питання вартує публічної дискусії і дискурсу. Вважаю, що це важливо, тому що є три ініціативи – про корінні народи, про статус кримськотатарського народу і про внесення змін до Конституції щодо автономії. Ми знаємо, що є підхід і бажання, щоб ці три законопроекти були прийняті одночасно. Можливо, варто обдумати інший підхід, коли, наприклад, ми запровадимо справжню повноцінну формулу корінного народу, і це буде перший законопроект як пробний, подивитись, як воно далі піде. Ми готові працювати з кримськотатарськими представницькими органами щодо автономії, готові працювати над цим питанням з органами державної влади, але це питання потребує публічного дискурсу і спілкування з кримчанами про це. От я попрошу зараз запам'ятати і вас, і наших глядачів, поспілкуватися з кримчанами про це. І хочу одразу реакцію деяких громадських активістів, колишніх політичних в'язнів зачитати. Зокрема, мені дуже впала на думку цитата Арсена Жумаділова. Він сказав: «Пане Антоне, якщо ви хочете спитати кримчан про доцільність такого кроку, то не забудьте про права спитати тутсів хуту, про права боснійців спитати в сербів, про права євреїв спитати в обирайте кого хочете, про права пограбованого спитати в скупщиків краденого. І ще інструментальний підхід до питання прав нашого народу у вашому виконанні неприємно дивує. Права відновлювати потрібно, тому що це правильно, і лише потім, тому що це корисно для держави. Чекаємо законопроекти в Раді». Також хочу зачитати коротко Ильми Умеров, что написав у своем фейсбуке. Читаю мову оригиналу. «Хороший парень Кориневич такое ляпнул. Реализация прав крымскотатарского народа должна зависеть от мнения проживающих в Крыму крымчан. Не тех ли, которые просили Путина ввести войска, не тех ли, кто приплыл в родную гавань, не тех ли, кому хоть камни с неба, не тех ли, которых завезли после марта 2014 года, и не тех ли, которые в отрядах самообороны, не тех ли госслужащих, в том числе силовиков, которые верно служили Украине, а теперь также верно служат России. Если кого-то забыл, добавьте сами. У меня вопрос к Зеленскому. Мнение представителя президента – это и мнение президента? Если нет, замените его. Если да, уходите сами всей командой». Ильми Умеров, слава Україні. Спочатку ваша думка. Ну, ви багато чого вже процитували. Дивіться, я просто буду намагатися говорити деякі конкретні речі, які, з моєї точки зору, просто є такого стверджувального характеру, і вони не є дискусійними. Перша теза. Там, де є безумовне право, або в нашому випадку природне право,
там не потребується жодних референдумів або жодної згоди. Природне право, воно тому і називається природним правом, бо воно є, незалежно від того, як хто до нього ставиться. І те, що йдеться мова про самовизначення будь-якого народу, в тому числі кримськотатарського народу, це є одне з таких, те, що ми називаємо природним правом. І саме це право і необхідність його реалізації, вона не може ніким заперечуватися в нормальних ситуаціях. Інша справа, можливо, будуть знаходитися такі, які будуть вважати, що при реалізації іншими свого права на самовизначення якимсь чином в них обмежуються їхні права або нависає якась загроза. Хтось може так подумати, і, як правило, так воно і відбувається, особливо в умовах таких територій, як Крим, де виселили корінний народ, а заселили іншими людьми. І у них сидить оцей, знаєте, дуже інтуїтивний цей такий страх. Тоді треба говорити про якісь конкретні речі, але не говорити, давайте поговоримо про ваше право, про вашу автономію на референдумі. Ні. На референдумі ми ні про що говорити не будемо. І це оце ствердження. Тепер щодо практики. У нас більше 2 років працювала робоча група Конституційної комісії. До речі, наскільки я знаю, пан Буткевич Володимир Григорович є одним із викладачів пана Антона Коріневича. Це один із найпомітних і найвидатних українських правників з конституційного права. І хочу сказати, що я тут уже теж знову стверджую, коли ви виписуєте безумовне право, форми реалізації безумовного чи природного права народу, які є в численній меншості, ви ніяк не можете не виписувати процедури і правила співіснування з іншими, в тому числі етнічними спільнотами, які живуть на тій території, де визначається цей народ, в даному випадку про Крим. І любий, хто просто зацікавиться і вчитається в ті документи, включаючи проєкт змін до Конституції, він побачить, що намагання знайти механізми реалізації права кримськотатарського народу на самовизначення, вони максимально полегшили і вказують ефективні шляхи забезпечення прав української спільноти в Криму і російської спільноти, і всіх інших, хто живе в Криму. Отже, друге твердження, намагаючись вирішити питання самовизначення кримськотатарського народу, ми в ситуації, коли цей корінний народ знаходиться меншості чисельний, ми знаходимо для нього правовий інструментарій, аби його урівняти в правах, і одночасно ми гарантуємо права для інших. Оці всі моменти говорять про те, що такі речі не на референдумах вирішуються. Це і так, якщо коротко, хоча говорив довго. Зокрема, 6 років вже триває ось окупація Криму, 6-й рік. І 6 років це питання кримськотатарської національно-територіальної автономії у складі України, воно не сходить з вуст. Вже, я особисто можу запевнити, що все розкладено вже по поличках. І знову ми чуємо вже від нової влади, від представників, точніше, нової влади, що це питання знову ж таки затягується, треба публічно обговорення і так далі. Що ще не зрозуміло? В чому проблема? Знаєте, зрозуміло все. Просто настільки, можливо, сидить в головах у людей оці різні міфологеми. Я з точки зору можливості прийняття позитивних рішень, найкращий період був за часи президентства Порошенка. Але і він не наважився. Це правда. Тут треба говорити про те, що суспільство, яке прагне до справедливості, демократії, воно має бути рішучим до вкорінення цих принципів справедливості не лише для однієї частини цього суспільства, але для і тих інших, які мають на це право. Я тут не можу звинувачувати людей.
В тому числі, можливо, тих, які не розуміються і вони цього бояться. Я тут хочу в більшу чергу звинувачувати владу, у якій не буває жодних перепон для того, якщо майже і не розуміють, але для того, щоб зрозуміти, щоб вкорінитися в проблему. Ми зустрічалися з президентом Зеленським, ми говорили про цю проблему. Ну, шкода, і це зараз всі ці три проєкти, вони знаходяться якраз в постійному представництві президента України в Автономній Республіці Крим. Я думаю, що тут, ну, я не хотів би відповідати за пана Антона, чому він так сказав про необхідність референдуму, запросити кримчан і таке інше. Ну, я просто хочу, щоб всі знали, коли багато кримських татар, коли кажуть, що треба послухати кримчан, їх починає трясти. Бо ми 23 роки жили в умовах, коли все запитували кримчан про будь-які маленькі такі, знаєте, якісь наші права. І, як правило, всі говорили ні. А коли на кримську землю прийшла біда, то ми не побачили цих кримчан, окрім себе. І окрім деякої частини наших українських братів. Спостерігаючи на те, що Путіну Крим стоїть як кістка в горлі, і що він сказав, неодноразово казав, що питання Криму закрите і крапка, і враховуючи на те, що от ми постійно бачимо інформаційні вкиди щодо ми не готові до повернення Криму, до речі, про це пан Антон Корневич так само сказав, і про те, що подачу воду в Крим так само треба або продавати, або відновлювати, там залишаться наші люди і так далі. Чи не говорить це про те, от на вашу думку, не спадало, що можливо є якісь приховані політичні домовленості з Кремлем? Від якихось, я не знаю яких, це лише думка. Дивіться, я почну з того, що як і 6 років тому, як і рік тому, такі, знаєте, поведінка громадськості, вона продовжує відігравати значну роль. І незалежно від того, як, скажімо, змінюється влада, як вона переформатується, тут головне, щоб свідомість громадська залишалася такою, знаєте, українською, патріотичною. Ну, для ствердження того, що я зараз сказав, можу сказати, от поки я їхав, сьогодні ви примітили, і, можливо, і наші глядачі, що останнім часом просто в Київ до України просто побажали приїхати дуже багато знакових таких російських особистостей. На цю тему можна ще одну програму говорити. Але і от сьогодні буквально, і як тільки громадськість про це дізнається і одразу піднімає галас, або якісь практичні дії, як правило, всі ці скасовуються. І сьогодні теж. Я дуже вдячний організаторам, до речі, я їх не бачу, я їх не знаю особисто, але віртуально вони мені сподобалися. Євген Голуб, я не дуже зараз пам'ятаю організацію, яка запросила такого собі філософа, історика Валерія Соловея з Росії, здається, Валерій його звуть, і він мав... Валерій Соловій, політолог з Російської Федерації, доктор історичних наук. І він такий балакучий дуже, він дуже часто буває в різних ютуб-програмах, і він мав приїхати до Києву, але як тільки Айдер Мождабаєв, інші, і я потім зв'язався з організаторами, все, і вже скасовано, це теж, бо деякі люди не знають. Але до чого я говорю? Влада має бути більш конкретною для того, щоб у людей не просто з'являлася недовіра, а люди були впевнені, що якщо влада сказала ні, то це дійсно ні. А от тут в мене вже питання. Це добре, що у нас є неімпотентна громадськість. Це правда. Але в мене питання до Служби безпеки України, до прикордонників. Вибачте, чому громадськість виконує роботу тих людей, які мають забороняти в'їзди, зокрема Ірини Хакамаді, зокрема тим проросійським виконавцям, які танцювали. Я з вами погоджуюся. Чому ми спостерігаємо, роботу виконують ті, хто цю роботу не має виконувати? Дивіться, здавалося б, тут треба просто, щоб служби виконували свою роль заздалегідь. Я не люблю це слово «превентивне», бо під цим словом приховувалося за радянські часи дуже багато злочинів, в тому числі і депортації були з метою превентивності. Але наша Служба безпеки сьогодні могла б хоча б просто звернутися з зверненням до суспільства про те, що коли ви плануєте встановити якісь зв'язки або запросити якісь сторони з Москви,
для запобігання якихось негараздів, ви можете з нами консультуватися, і все було б нормально. Одні не консультуються, другі не хочуть контролювати, але це треба робити. Ми переходимо до вашого запитання от щодо води. Тут, розумієте, коли по всіх напрямках іноді створюється таке враження, що йде такий проросійський наступ, і особливо коли знаходяться серед діючих політиків, зокрема серед народних депутатів, ті, які говорять якісь дурниці, хоча і в минулому, але потім це стається бути відомим, тоді суспільство починає більше, скажімо так, бути настороженим до влади. Я зараз чую те, що говорять представники влади, що ніколи вода по Північно-Кримському каналу, вона не буде запущена в Крим, поки Крим не буде деокупований. Але в той же час, розуміючи, що деякі питання вирішуються дуже калейно, я не можу виключати, що в якийсь момент під тиском дуже багатьох обставин, бо це ж не буде залежати лише від бажання української влади. Це можуть бути такі різні фактори, що українська влада може не вистояти. От для того, щоб запобігти цьому не вистояти, отут потрібна громадська підтримка. І тому я один із тих людей, із тих політиків, які намагаються по всіх таких напрямках, які можуть бути для нас загрозливими з точки зору поведінки Росії, я за те, щоб заздалегідь готуватися. В тому числі щодо неможливого. Бачите, я не хочу майже це слово використовувати, щодо будь-яких планів, якщо вони виникнуть у когось в головах. Я знаю, у кого вони виникнуть. В першу чергу це буде, і це вже є у Путіна і його оточення. І продовжимо цю тему, але зараз приймемо телефонний дзвінок. Доброго вечора. Представте, звідки ви телефонуєте і ваше питання. Добрий вечір, я телефоную з Луганщини. Я по Криму, спочатку я спитаю, така ремарка, скажу. Ви кажете, що общественность не занимается не своим делом вместо спецслужб, так и в Европе, и в Америке, кругом журналистские расследования. Значит, никто не расследует, приходится журналистам. А журналисты-то должны уже результаты расследования правильно сообщать. А теперь по Крыму. Вот все время витало такое, что если бы в свое время была крымско-татарская автономия, то, мол, Путин бы не полез, это бы его остановило, не остановило. Его останавливает только сила. И там сотни листов этих страниц международного права его не остановили, и этого его бы не остановило. Але мене питання, а чому ви не можете самовираження саме в умовах унітарної України? Чому ви можете самовизначитись тільки в умовах автономії? Чому не можна, що заважає самовизначатися в умовах унітарної України? Дякую за питання. Дуже коротко. Дивіться, от це один із тих міфів або побоювань, це об'єктивних побоювань. От чому ви хочете зруйнувати нашу унітарність? Мова йде про сьогодні вже в українській державі є окремий регіон, який має статус автономії. Це Автономна Республіка Крим, але вся проблема і в тому і є, що коли її створювали, то практично створили автономію чисельної більшості, а в Криму вона є російською. Чому автономія має бути національно-територіальною? Я ще раз спробую дуже спрощено пояснити вам. Тому що треба задіяти законами спеціальні механізми, які б працювали лише на цій території. Юридично, правові механізми. Бо без них не можна зберегти майбутньому його корінний народ. Бо ви не можете, якщо у вас немає спеціальних механізмів на відповідній території, а ви тоді, визначаючи статус, ви пояснюєте, чому ви тут з'ясовуєте такий, чи здійснюєте такий статус. І це пояснюєте тим, що це є корінний народ і його право на самовизначення. Інакше ви просто не зможете зберегти народ, який з причин більш ніж 240 років такого переслідування з боку Російської імперії, це ж наша не перша анексія, ми на своїй землі перетворилися менше, нас там 300 тисяч. І ще подумайте про те, що нас майже півстоліття не було на своїй землі. Ви знаєте, що сказав недавно Нетаньяху,
коли він відкривав той форум, де наш президент куди не пішов, і правильно, справедливо не пішов, бо туди запросили російського президента, який наслідує ту державу, яка одна з яких разом з нацистською Німеччиною і розв'язала, відкрила шлях до Другої світової війни. І це якраз той випадок, де я підтримую президента Зеленського. Але я хочу, щоб ви послухали, можливо, це сказав не Нетаньяху, а хтось інший, другий, але це була особистість, яка представляла єврейську спільноту, єврейський народ. Ні, це був все-таки прем'єр-міністр. Він сказав таке: коли розпочалося все, єврейська нація не мала ані своєї землі, ані своєї держави, ані свого щита, щоб захиститися. Міжнародна спільнота відвернулася від євреїв. Я майже процитував десь на 95% правильно. І от коли прийшла російська окупація, от той потенціал Криму, який міг би бути задіяний хоча б тими попередніми до окупації 23 роками, якщо б статус Криму був би визначений як національно-територіальний, там були б зовсім уже інші процеси. Я ще раз хочу підкреслити, процеси відродження. Більше шкіл було б українською, кримсько-татарською мовою, більше чиновників було б патріотичних. Вибачте мене, якщо в СБУ Криму не було жодного кримського татарина в штаті, це є проблемою. І чому, тепер подумайте, чому 95% СБУ Криму перейшло на, хай трошки менше, я тут перебільшив, але не менше 80% перейшли на бік російських окупантів. От про все це треба подумати. Щодо журналістів, можливо, я невдало сказав, я навпаки говорю, що і громадськість, і журналісти завжди мають бути насторожі, і вони мають захищати всі ці принципи і демократії, і державних інтересів майже тоді, коли влада якимсь чином так трошечки, знаєте, дуркує. Вибачте. Дякуємо за цю відповідь. Ще трошки хочу до заяв пана Кориневича повернутися. Давайте зараз послухаємо одну з його цитат. Він також заявив, що Україна нині не готова до повернення Криму. Слухаємо, повертаюсь до обговорення. От якщо агресор Російська Федерація завтра йде з Криму, українська держава не готова. Вона має бути готова, але те, що зараз ми бачимо, нам ще працювати і працювати. Наприклад, із того, хто що робить у Криму. Хто заходить у Крим, хто починає працювати на рівні місцевої влади, хто на рівні центральної. Тобто готовності наразі справді немає, і над цим треба активно і тяжко працювати, у тому числі і нам, але й не тільки. Я думаю, і РНБО, і Міністерство тимчасово окупованих територій, і силовики повинні мати розуміння, що саме зробить Україна, коли отримає сигнал із Криму. А отут в мене ще більше запитань. Значить, пан Антон Кориневич, щойно ми почули його цитату, сказав, що Україна не готова до повернення Криму. Але згадуємо події, які сталися буквально тиждень-два тому, коли масово по всій Україні супутникові телеканали просто заблокували. За 2,5 роки, коли я працюю на АТР, в мене дуже багато знайомих, слава Богу, з'явилося з Криму, з Херсонської області, з Херсону, і мені як один просто надсилали світлини, що українські телеканали заблоковані, натомість Росія-24, Ольга Скабєєва, Дмитрий Кисельов и всі найщиріші пропагандисти Російської Федерації вещают и розповідають про то, что Крым вернулся в родную гавань, и, как видите, Украина вас бросает, и вы ей нафиг не нужны. Вибачте за емоції, але я правильно розумію, що пан Кориневич, він підтверджує те, що вони роблять помилки. Чи це така стратегія повернення умів? Як ви це бачите? Давайте почнемо з загальноукраїнських каналів. Це дійсно велика біда. І мова йде про те, що подавляюча більшість загальноукраїнських каналів, вони з кінця січня, 29-го, здається, січня, вони закодовані. І тепер для того, щоб їх дивитися на окупованих територіях, зокрема в Криму, треба покупати десь на материку приставку, яким чином її навлаштовувати. Тобто ціла біда така. І зрозуміло, платити якісь гроші. Не будуть люди, не зможуть просто, не зможуть це зробити. Це перше.
По-друге, кажуть, дивіться в інтернеті. Я не дивлюся тут в Києві сам телевізор, але я не виходжу з інтернету. Але це в Києві, це вільна країна. А люди бояться в Криму дивитися ці програми, українські канали через інтернет. Бо Більше вони заблоковані. Ні, деякі, але якщо вони там і знайдуть і через якісь програми, бо провайдери там за законами Росії, вони мають доповідати, і вони відкладають всі ці сліди перебування в інтернеті, і вони дають цим спецслужбам. Тобто це є і загрозливо. Напередодні Нового року ми зустрічалися з паном прем'єр-міністром, Мустафа Ага Джемілєв і пан Ахтем Чийгоз, і ми втрьох, і ми говорили, що це є однією з таких дуже таких проблем для Криму. На жаль, поки що вирішення цього немає. Тепер щодо того, що сказав пан постійний представник. Дивіться, я би сказав ту ж саму суть. По суті, я би сказав, але я б сказав іншими речами. Я б сказав, давайте подумаємо, якими будуть наші перші кроки, коли ми будемо входити в Крим. При такому варіанті, в такому варіанті і в такому варіанті. Що ми будемо робити з місцевими органами влади? Чи будуть якісь адміністрації? Коли ми будемо проводити вибори? І тоді би він підійшов, і я б, якщо так говорив, я б сказав, а для цього має бути стратегія. Стратегія, яка приведе нас до звільнення Криму і до інтеграції звільненого Криму в український простір, і правовий, і який хочете, і інформаційний, і взагалі громадський простір український. І тоді я сказав би, що, на жаль, до цього дня такої стратегії в державі просто нема, принаймні її ніхто не оприлюднив, і ми не знаємо, чи вона є, чи ні. Я знаю, що ми над нею в тих частинах, де можна було, ми працювали, наші представники Меджлісу кримськотатарського народу, я знаю, інші якісь структури працювали, бо ця стратегія, вона напрацьовувалася в РНБО за часи Турчинова, вона мала нібито дві складові частини. Та частина, яку називаємо такою для секретною, таємною, і там працювали ці наші спецслужби, і та частина, яка заздалегідь має обговорюватися з суспільством, в тому числі питання люстрації, питання прощення, питання відповідальності, в тому числі кримінальної. На жаль, такої стратегії немає, але це не говорить про те, що Україна не готова приймати Крим в разі її звільнення. На жаль, такі трошечки невдалі формулювання, вони одним дають такий песимізм, а іншим дають таку привід для подальшої шаленої контрпропаганди. Я сьогодні дивився російський канал, скажімо, ютубні ці різні програми, і деякі дослідники за ці слова, не дослідники, вибачте, пропагандисти за ці слова схопилися і з такою радістю говорили, бачите, вже президент в особі своїх представників дає чіткі сигнали Кремлю, що Україна все-таки буде відмовлятися від Криму. Бачите, як вони далеко йдуть, ці пропагандисти. От ви сказали помилкові висловлювання, зокрема від невдалі, я сказав невдалі. Перепрошую, невдалі. Суть, по суті, одна і та ж, але, невдалі висловлювання. А може це не невдалі висловлювання? Може це такий тоненький натяк, вкид інформації, аби перевірити, як відреагує громадськість? Запрошуйте пана Коріневича, хай він це пояснить. Я не прийшов останній раз. Ні, я думаю, що зараз, бачите, на нього дуже багато таких нападів, хоча особливо щодо автономії, я вважаю, що люди ще дуже утримуються, бо просто пан Антон, можливо, ще із причин своєї молодості, він не знає, що є речі і є такі сфери, є поведінки, з яких ми просто наїлися бід в Криму, бо це все так само було в радянські часи, а потім вже на етапі формування незалежної української держави і її влади, і просто повторювати їх сьогодні, це ненормально. І ще трошечки про повернення умів, так званих, про яких говорив і колишній радник пана Зеленського Микита Потураєв, нині він депутат від партії «Слуга народу», він сказав, що першочергово вони будуть повертати уми громадян, які живуть на окупованих територіях – Донбас та Крим. Враховуючи на те, що нині відключені усі ці супутникові телеканали, це зрозуміло, що бабусі в Бахчисараї, дідусі, що навіть молодь не будуть їхати на материк і купувати ці спеціальні приставки. Чи про що це вам так само говорить?
Про яке повернення умів тут йдеться? Я вже не згадую ситуацію з каналом іномовлення UATV, які просто закрили і розпустили. Тепер мовлять винятково на Донбас. Але нині про Крим. Повернення умів. Яким Тут теж чином? дуже багато можна говорити. Знаєте, інформаційні можливості чи інформаційна комунікація – це один з багатьох таких спрямованостей, завдяки яким люди, що живуть в тимчасово окупованих територіях України, вони будуть зберігати і віру, і відданість. Але це не лише, ви не можете, знаєте, бути в такому стані руйнації майже навколо, але при тому будете вести таку, знаєте, пропаганду, і люди вам повірять. Там теж живуть, так як і ми, люди, які слідкують за всім, наскільки це можливо. Все-таки сьогоднішні можливості, як би там не було складно, але таку можливість надають. І вони в першу чергу оцінюють те, що відбувається у нас тут в Україні, а потім наскільки це співпадає з тим, що говориться на телеекранах, і в тому числі на тих, які ще, ну скажімо так, можна, якими можна користуватися в Україні. І тут дуже важливо, щоб в Україні ми уникали тих ситуацій, які в свідомість людей на окупованих територіях, вони нічого іншого не дають, окрім розпачі і якоїсь паніки. Да? Я тут міг би багато дуже говорити, але, ну, скажімо, просто два приклади. Да? От сьогодення, якщо вони дивилися, а я не думаю, що це в Ютубі, скажімо, якимсь чином закривалася ця передача, скажімо, засідання Верховної Ради сьогоднішнього дня, розгляд питання землі, ці різні стикнення депутатів, таке інше, ну це ніколи людей не веселило, і тепер від цього, знаєте, вони не радіють. Або, скажімо, от завтра о 3-й годині на Володимирській 9, там, де є центральний офіс Державної міграційної служби, буде флешмоб людей, які прийдуть з протестом на те, що відбулися облави біля мечеті на минулій п'ятниці. І наскільки мені говорили організатори цього флешмобу, гасло буде таке: не влаштовуйте облави біля храмів, мечеті, синагог і церков. Ми самі прийшли до вас, виходьте з кабінетів і перевіряйте наші паспорти. Тобто я хотів би сказати, що люди там на окупованих територіях мають просто бачити, який в нас план по звільненню їх, і наскільки ми йдемо поступово за цим планом. На жаль, 6-й рік, і ми цього плану поки що не бачимо. Лише ми бачимо інформаційний якийсь спротив. Зокрема, без перебільшення скажу, і АТР, і інші телеканали, які мовлять на Крим. От, зокрема, от ви казали про план і так далі. А от скажіть, будь ласка, 3 перших пункти, якщо б ви мали важелі впливу, уявімо, там, на місці президента України або на місці Міністерства закордонних справ, ну, байдуже, якщо б мали важелі впливу, що б ви зробили? 3 перших пункти, аби деокупувати Крим. Я би перше бачите, для мене трохи неочікувано ви запитали, але перше, я про це дуже часто говорю, я перше ніколи не говорив ні з ким про звільнення тимчасово окупованих, неконтрольованих територій Донбасу без Криму. Я би не роз'єднував Донбас і Крим. Це перше. І обов'язково, де б я не був би, і серед рідних, або серед міжнародних партнерів, з трибуни Генеральної асамблеї, Донбас і Крим. Все інше – це лукавство, як кажуть російською, вибачте мене, все інше – все ілюзії і обман. Як тільки ми кинемося обговорювати Донбас і нібито погодимося з партнерами, що, мовляв, Крим – це на другому етапі, ми обмануємо тоді і себе, і народ України, і Крим, і кримських татар, і кого ви тільки хочете. Це перше. По-друге, я би не вступав би в жодні відносини з Росією, окрім переговорів щодо звільнення окупованих територій. І вимагав би
цього від всіх своїх партнерів. Я був би, я тут кажу про не стільки як про себе, як особистість, як про державу. Я б намагався зробити все, щоб наша держава була більш рішучою, аби не дати нашим партнерам уникати захисту наших загальних спільних цілей. Це дуже важливо. Ніхто не захищає того, хто сам не захищається. І навпаки, якщо ти захищаєшся, можливо, більш так енергійно, ніж майже від тебе хотіли би твої друзі, в них немає іншого виходу, як до вас приєднатися. І третє, я би дуже чітко сказав всім людям, які в Криму. Жоден з тих, хто там знаходиться в умовах окупації, окрім прямих посібників окупантів, прямих це ті, які пішли в владу за власним бажанням, у владу там, де приймаються рішення щодо прав і свобод людей, окрім тих, хто безпосередньо переслідує інших громадян. Ніхто не буде репресований. Щоб всі ті люди, не то, що не репресовані, тобто ніхто не буде мати правову відповідальність, бо там же російська пропаганда їм крутить голови те, що вони всі будуть нести відповідальність, що українці чи український закон такий і сякий і все таке інше. Отже, ті люди мають просто зрозуміти, що вони опинилися в умовах окупації не тому, що вони чимось пішли на зустріч росіянам, а тому, що наша держава їх не змогла захистити. Ще раз повторюю, окрім тих, які самі добровільно, свідомо пішли в ті структури влади, яка репресує інших людей. Ці судді, прокурори, поліціянти і все таке інше, вони хай вже думають, як вони будуть відповідати. І в мене четверте, але ми його приєднаємо до третього. Без проблем. Всі, хто в'їхав в Крим, всі, я повторюю, незалежно від національності, кольору кожи чи віросповідання, які проти законів України в'їхали в Крим з моменту окупації Криму, вони мають негайно покинути Крим. Вони мають негайно покинути Крим. Оці три кроки я б зробив. Дякую вам за це. Давайте перейдемо до ще однієї теми. Це подача води в Крим. Мене вона бентежить насправді дуже і дуже давно. Ще я пам'ятаю, Евеліна Аріфова, громадська активістка, вона опублікувала світлини, якраз вона була біля цього каналу, що дуже активно там, на окупованій частині цього каналу, там йдуть роботи, випалюють мох, рубають дерева, які проросли. І ми на АТР одразу цю тему підняли, бо у нас було застереження того, що готується подача води в Крим. Тоді нам цю інформацію спростували, офіційно в Офісі Президента сказали, навіть не думайте, жодної подачі в Крим немає. Але у жовтні минулого року голова бюджетного комітету Верховної Ради України пан Юрій Арістов у коментарі кореспонденту Радіо Свобода розповів про ідею продавати воду в анексований Росією Крим. Давайте послухаємо і до обговорення. Він розповів про ідею продажу води для наповнення бюджету України. Була ідея продавати воду. Израильтяне продают воду через практически воюющую страну, зарабатывают. То есть они фактически решают свои социальные проблемы за счет такого. Может быть и здесь. Ви хотіли воду продавати куди? Ну, вот в Россию, допустим. Вот я как вариант смотрю, что есть такая история. В Крым, да. Речь шла о Крыме. Так в Росії чи Крим? Крым. А Крим чий? Наш Крым, это безусловно. Кореспондент Сергій Андрушко брав тоді інтерв'ю у пана Арістова. Але я, чесно кажучи, раніше не знав, що це за пан, почитав, і виявляється, це бізнес-партнер колишній Зеленського, ще коли пан Володимир Зеленський не був президентом України. Там навіть у них якось відсотково, там вони мали фірму і так далі. Менше з тим, то не важливо. Але якщо така ідея у дуже близького друга і бізнес-партнера Володимира Зеленського про ідею продажу води в анексований Крим, чи не говорить це про те, що знову ж таки це або інформаційний вкид, або що про такі ідеї говорять і думають? В даному випадку, я думаю, що вони дійсно серйозно обговорювали це питання. Ви знаєте, я зараз не буду говорити про всіх нових людей в політиці, бо суспільство дуже хотіло нові обличчя, і 73% цього захотіло, і це нормально, коли
молоді люди з'являються в політиці, і якщо вони є професійними і впевненими. Я дуже наполягаю, акцентую вашу увагу на цьому слові, впевнені, бо є інше слово – самовпевненість, самозакохані, і це супроводжується тупістю. Я думаю, що тут ми були свідками того, що людина серйозно шукає аргументів для того, щоб довести свою самовпевненість, що він поступає правильно. Він каже про Ізраїль, що він продає воду, я так думаю, що він мав на увазі палестинцям, тим територіям, які входять в палестинську автономію. Це говорить про те, що він зовсім не знає про історію співіснування цих двох народів на одній території. Він не знає справжню політику Ізраїлю, коли мова йде про його державні інтереси чи про долю однієї людини. Я би такому пану і таким, як він, я би порадив би на одну сторону поставити всі ті біди, горя, яке принесла Російська Федерація на Кримську землю. Я би туди поклав би десятки резолюцій, звернень, рішень і Об'єднаних Націй, і Європарламенту, Ради Європи, ОБСЄ. Я би туди поклав би рішення Міжнародного суду щодо відновлення діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу, щодо доступу нас, кого викинули з Криму, на свою власну землю, щоб ми побачили своїх рідних. Я би йому сказав би, ти хочеш, щоб це все так було? А я тобі запустив би воду, не тобі, а бандитам, які з тобою зробили. В Криму сьогодні достатньо води, питної води, для того, щоб населення її вживало як питну воду. В Криму сьогодні недостатньо води для того, щоб укріплювати окупаційний режим, починаючи від сільського господарства в великих масштабах і завершуючи військовими гарнізонами і всякими іншими військовими структурами. До речі, ось Борис Бабін, доктор юридичних наук і професор, написав, точніше в інтерв'ю Цензор.нет сказав, що в Сімферополі з 4 лютого заборонені автомийки та сауни, драконівські обмеження водокористування, і це у піковий найбільш заводнений час року. Далі навесні води з гір буде менше і менше. І тут якраз уперше з 2014 року нардепи за дивним збігом обставин поїдуть дивитися на дамбу біля КПВВ Каланчак. Якщо все ж таки не вийде піддатися на шантаж та на підкуп окупантів, раніше пропонували найвищим керівникам держави, пліткують за відкриття каналу сотні мільйонів доларів. А наразі ситуація стала для окупанта значно більш критичною. То Крим буде звільнено значно швидше, ніж ми очікували, написав Борис Бабін. Дивіться, перше, дійсно, позавчора, здається, вони таке рішення з Сімферопольським я не знаю, міським виконкомом вони прийняли, але потім десь до вечора вони відмінили це рішення, бо вони зрозуміли, наскільки це тяжко приймається у свідомості тих людей, які живуть в Криму. Це ж паніка починається. І вони це пояснили тим, що, мовляв, вже добу йде дощ, і це вже дає надію, що в водосховищах там збирається вода, і тому немає потреби, щоб задіяти такі обмеження. Але зрозуміло, що те, що вони очікували такий осінньо-зимовий період, хоча можуть бути ще дощі, ми ж тут не злорадствуємо, розумієте, але тут головне, що без постачання води з північно-Кримського каналу вони не зможуть запустити дуже багато проєктів, які би укріплювали би окупаційний режим. Тепер щодо дамби. Я б, знаєте, все-таки закликав би все іноді не зводити в один якийсь тільки у когось в голові такий відомий такий план, якусь мозаїку. Я хочу сказати про перебування депутатів, бо там будуть не тільки депутати. До речі, я теж один із учасників того засідання, яке буде відбуватися на Каланчаку чи на Чонгарі. Ми будемо там на всіх КПВВ. А це дамба біля Каланчаку. Це правильно. Ми обов'язково відвідаємо цю дамбу. Там буде виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань прав людини, національних меншин, корінних народів, тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської областей і Автономної Республіки Крим. У нього
нього така довга назва. Я хочу сказати, що це виїзне засідання, воно планувалося дуже давно. Я просто на моїй пам'яті, коли 2-3 рази зміняли терміни, бо виникали інші питання, проблеми, там будуть обговорюватися питання тимчасово переміщених осіб з Криму, а також ситуація в Криму. Це буде виїзне засідання, але повірте мені, то якщо ми там поїдемо на дамбу, це навпаки буде задіяно все для того, щоб ще раз і на державному рівні я обов'язково буду просити членів комітету, хоча я не депутат, але там є наші колеги, і Мустафа Джемілєв, і Ахтем Чийгоз, і Рустем Умеров, для того, щоб в рішенні комітету обов'язково було десь закріплено про те, що вода і деокупація – це є два одномоментних процеси. Вода і деокупація. Один без одного не буде. І ще от Павло Казарін, журналіст, він про воду трошки прокоментував так само, цитую: «Нам знову можуть запропонувати вибір, коли на одній чаші ваг виявиться політичне рішення відновлення поставок води в Крим, а на іншій гуманітарне повернення українських громадян. При цьому нам обов'язково розкажуть про те, що постачання води на півострові – це теж гуманітарний акт, що таким чином ми дбаємо про співвітчизників, пошлються на Ізраїль, до речі, що ми вже і чули, і звинуватять у войовничості тих, хто не погодиться». Ну, дивіться, якщо чесно, от такі підходи можливі, такі прийоми, я сказав би, чекістські, якими дуже відомий Путін, бо він є чекістом, вони мене в якійсь мірі також викликають опасіння. Бо таке може бути. І тут дуже важко буває заперечувати не владі, а майже людям. Бо ніхто не може сказати людині, яка чекає свого близьку людину 3, 4 чи 5 років, чи людина, яка там вже майже вмирає в тюрмі російській. І коли хтось починає говорити: почекай, а давай подумаємо про інших людей. Я вже не говорю про інтереси держави, а давай подумаємо про тих, третіх, четвертих. Людина буде говорити: спасіть, врятуйте мою людину. Путін це дуже добре розуміє. Тобто я не виключаю, що може бути така ситуація, коли з одного боку прикметом торгу будуть людські долі. Путін ніколи, я це стверджую, він ніколи нікого не звільняв, якщо в цьому не вбачав свій особистий, як політика правителя Росії, або російський державний інтерес. Нікого, крапка. І якщо він буде звільняти політв'язнів, для цього мають бути лише дві причини. Або це буде такий шалений тиск, який йому буде важко витерпіти, або це буде в його інтересах. Я, чесно кажучи, спостерігаючи за цими всіма новинами, я, напевно, вже настільки не песиміст, я не знаю, але я вже настільки не довіряю висловлюванням прямим від політиків. І от мені особисто здаються всі ці інформаційні посили про воду і так далі, як інформаційний вкид. Давайте уявімо, що все ж таки іде ініціатива байдуже яким чином продавати, давати, висилати там водокачками якусь воду. Байдуже. Якщо все ж таки піде мова за часткову якусь подачу води в Крим. Дії Меджлісу кримськотатарського народу, дії громад. І ваша особиста. Дивіться, те, що ми будемо робити все для того, щоб наближувати час звільнення Криму, все можливо і неможливо. В цьому ніхто не має сумніватися. Ми це робили і робимо. І дуже багато, особливо цих наших зустрічей, наших планів, і останнє особливо, і зустрічі з послами західних країн, і зустріч з президентом Туреччини. Ми обговорюємо не лише ті питання, які десь потім вони висвітлюються через ЗМІ. Ми виходимо з дуже різними пропозиціями, частина з яких реалізується. І я дуже сподіваюся, що вони дадуть певні очікуємо результати. Але я був би нещирим, якщо б сказав, що ми можемо здійснити все,
І це в наших силах, якщо не, скажімо, поруч з нами не буде українське суспільство. Якщо українське суспільство, також як і ми, кримські татари, в цілому українське суспільство, люди різних національностей. Я тут просто говорю про все громадянське українське суспільство, про всі версти українства, починаючи від вищої влади і завершуючи простими людьми, ну, вибачте, не простими людьми, просто громадянами, які, можливо, займаються щоденним просто виживанням своїм, що як тільки ми здамо Крим, далі буде продовження подальшої не просто експансії, захоплення України Москвою в різних її форматах. Не обов'язково, що зранку до вас прийдуть і російські танки, але контроль буде вже російський, а потім вже танки, вони будуть розміщені по плану, те, що вони люблять. І тому ми говоримо про те, що давайте все разом. І звідси у нас оця і акція мирна, ненасильницька акція «Світ проти насильства і окупації. Марш гідності». 3 травня ми все робимо для того, щоб разом з представниками української громадськості, разом з народними депутатами України, разом з парламентарями інших країн, щоб нам просто піти додому, до Криму. З території Херсонської області переходимо адміністративну межу і йдемо домой. Крим. Дуже часто маніпулюють тим, що треба піклуватися про своїх співгромадян, що маніпулюють, зараз поясню. Треба все ж таки, я не тільки про воду, і про інформаційне забезпечення, про все-все-все. Що там наші люди, з Донбасом ця тема щодо пенсій, давайте виплачувати їм пенсії і так далі. Але для мене показником є політичні в'язні по різних так званих справах, які нині у Криму. Зокрема, здебільшого це кримські татари. І от скільки разів, коли вони спілкувалися з пресою, коли їх адвокати передавали навіть у цій студії їх слова, і всі, як один політичні в'язні, сказали, що жодного кримського татарина немає, справжнього, проукраїнського, який не зрадив своїй батьківщині, який вимагав би відновити поставки води в Крим. Це вимагають лише ті, хто є прибічниками проросійських сил або хто у так званій прихованій вишиванці. Псевдопатріотизм, я ще так називаю. Ви як на це дивитесь? Ну, дивіться, це ви зараз зачепили таку тему, про яку дуже важко говорити, бо я теж говорю, особливо з рідними. Ви знаєте, що у нас є родини, де 2 дітей, ну, Диляра Абдулаєва, мама, і в неї Узаїр і Теймур, 17 років і 13 років. Це 2 хлопці, спортсмени, у них свої сім'ї, діти. Це люди, які просто, ну, настільки їх знало суспільство, вони були такі добрі і вчили дітей, спортсмени. Я не буду про багатьох інших говорити. Я хочу, щоб просто всі знали, як тільки ти попадаєш, і неважливо, ти кримський татарин, чи українець, чи ти як диверсант, чи ти там, я не знаю, як порушник громадського там ладу, як вони там, чи зазіхаєш на територіальну цілісність, неважливо, в чому тебе звинувачують. Як тільки ти попадаєш, за тобою закриваються двері ФСБ там, чи СІЗО, одразу тобі пропонують співпрацю. Одразу тобі диктують умови. І ти можеш дійсно звільнитися, ну як мінімум зменшити набагато те покарання, яке тебе формально і незаконно дадуть. Якщо ти на це не йдеш, то тоді вже машина розкручується, той маховик розкручується до кінця. З наших людей ще ніхто от на це не пішов. Або йти на співпрацю, це треба покласти вину на інших. Це треба на інших показати, що вони диверсанти, що вони готували заколот, що вони хотіли вбити там, я не знаю, когось. Ну, як в 37-му році. І зрозуміло, що коли наші люди ведуть себе в місцях вже позбавлення волі, тобто вони не ламаються, вони не продають своє життя, свою, ну, не полегшують свою долю завдяки зрадництву, то зрозуміло, що ми цього не маємо робити. Нам нічого не загрожує. Ми просто можемо бути, знаєте, об'єктами якихось маніпуляцій, як ви сказали, що це гуманітарна проблема, що там немає води, там все. Є міжнародне законодавство. Окупант
несе зобов'язання за все те, що відбувається на тій території, яку він тимчасово захопив. Росія буде нести цю відповідальність. І останнє питання. Минулого року, 18 травня, був я на Майдані Незалежності. Тоді ви виступали на сцені, це, нагадаю, день пам'яті депортації кримських татар 44-го року. І ви тоді зі сцени сказали слова, які мені дуже запали в голову. І я ваші слова згадую завжди наприкінці ефіру кожному гостеві. І вам ваші ж слова згадаю. Ви сказали, що у Криму знаходяться недурні. Вони прекрасно розуміють, що деокупація Криму – це дуже і дуже складно, і, можливо, дуже-дуже довго. Але попри це, ви тоді звернулися до материкових українців. Кримчанам, кримцям, просто варто нагадувати, що вони Україні материковій потрібні. Бодай згадуйте, будь ласка, що вам Крим потрібен. Цього вистачить, аби триматися тим людям у Криму. То в мене питання, чому в Україні мовчать про Крим або говорять мало? Питання не складне, питання потребує щирої відповіді, а відповідь вона буде і для мене неприємною, бо я знаю цю відповідь, але можливо цього не хотіли б слухати в Криму, чути Криму. Не згадують про Крим, бо дуже багато, які забули про Україну саму. Вони думають, що от цими намаганнями облаштувати власні інтереси, вони і облаштовують спільне життя. А насправді вони просто знищують Україну. Сьогодні для України найголовнішим завданням є протистояння агресору не як у формі війни, вони більше, ми більше, а просто довести свою спроможність бути справжньою державою. Це завдання української, тут уже політичної нації. І багато людей, які отримують довіру цієї української політичної нації, українців, євреїв, кримських татар, росіян, кого хочете, які дійсно хочуть жити в Україні, ці люди не справдовують те предназначення, задля якої вони пішли у владу. Дякую вам. Рефат Агат-Шубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, був гостем цієї години на нашій студії. Дякую, що були з нами. Дякую, що залишаєтесь за ТЕР, АТЕР ілля Олнес.